До вашої уваги денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Тільки найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Рейтинг за соціально-економічним розвитком у Миколаївській обласній державній адміністрації оприлюднили результати оцінювання міст, районів та об'єднаних територіальних громад за перший квартал поточного року. Відтепер ефективність роботи місцевого та районного самоврядування обласна влада контролюватиме за допомогою спеціального рейтингу. Мета нововведення – зафіксувати теперішній стан справ у громадах. У такий спосіб намагатимуться дотримуватися загальнодержавної стратегії, а також допомогти районному керівництву у вирішенні соціально-економічних проблем. В показниках, де ваші значення будуть явно нижчі, ви вже зможете відразу зорієнтуватися, який напрямок роботи вам потрібно йти. Де у вас, можливо, відбуваються події, де потребують швидкого втручання? Розрахунок відбувався за багатьма критеріями. Проаналізували ринок праці, рівень надання соціальних послуг, економічну стабільність, житлово-комунальне господарство. Протягом першого кварталу 2018 року у сфері працевлаштування найкращі показники зафіксовані у Южноукраїнську. Соціальна допомога на найвищому рівні – у Вознесенську. Втім, чиновники зазначають, важливу роль відіграє динаміка росту або зменшення показників. Що сьогодні я вам доведу, і я хочу, щоб ви це сприйняли як те, у кого показники сьогодні будуть не так, в слідуючий раз ми десь через місяць зустрінемося, а там уже буде видно результати ваших роботи. Також обговорювались порядок та умови використання субвенцій з обласного бюджету на реалізацію мікропроєктів. За законом, обласна державна адміністрація зобов'язана утворити конкурсну комісію. Для того, щоб претендувати на засвоєння бюджетних коштів, необхідно обов'язково у повному обсязі надати документи, а також подавати проекти згідно з встановленою формою. Проекти, які не відповідають або не включені до плану реалізації заходів стратегії соціально-економічного розвитку Миколаївської області до 2020 року, прийматися до розгляду не будуть. Головам об'єднаних територіальних громад порадили максимально просто та чітко описувати мету мікропроєктів. Тоді шанси на отримання коштів будуть високими. Максимальна сума, яку може отримати одна громада – 30 мільйонів гривень. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. З українського боку без втрат, але є поранені. Ситуація на сході країни залишається напруженою. Пік обстрілів позицій наших захисників припадає на темну пору доби. Зафіксовано 59 збройних провокацій. Поранені дістали 3 українських захисники, повідомляють у штабі АТО. Під вогонь з озброєння бойової машини піхоти потрапили оборонці шахти «Бутівка». З великокаліберних кулеметів «Невельського», «Талаківки» та «Опитного», стрілецької зброї, захисники «Ломакіного», «Лебединського», «Широкіного», «Гнутового», «Пищевика» та «Опитного». А неподалік Новомихайлівки та Мар'їнки вівся снайперський вогонь. Сьогодні, 27 квітня, рятувальники евакуювали 10 осіб з одного з торговельно-розважальних центрів Миколаєва. Таким чином, співробітники ДСНС відпрацьовували тактико-спеціальні навчання. У заході взяли участь пожежні, медики швидкої допомоги, співробітники Миколаївводоканалу та відвідувачі центру. Також була задіяна спецтехніка 2-ї, 3-ї і 4-ї пожежних частин Миколаєва. За легендою, навчання зайнялося на 3-му поверсі будівлі в кінотеатрі. Пожежна сигналізація спрацювала одразу, що дало змогу відвідувачам вчасно залишити будівлю. 10 людей евакуювали через дах з допомогою пожежної драбини. 5 осіб за сценарієм втратило свідомість всередині будівлі. Метою таких навчань є вдосконалення оперативно-тактичних навичок рятувальників, а також ліквідація складних пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. Підсумки навчального року підбили у Миколаївській музичній школі номер 1. Там відбувся звітний концерт. Юні музиканти виконали 20 композицій. Катерині Трофимовій 10 років. Дівчинка навчається у музичній школі у 4 класі за фахом фортепіано. Розповідає, кожен з членів її сім'ї грає на якомусь музичному інструменті, тож і вона не стала винятком. Сьогоднішній концерт для Катерини – можливість показати, чому вона навчилася за останній рік. Я хотіла навчатися в музичній школі з 2 років. Я ніколи не виступала і мені хочеться показати, що я вмію. А що? Я вмію співати.
А Дар'я Нефьодова закінчила музичну школу 6 років тому. Втім, кожний рік відвідує звітний концерт школи. Ділиться, хоч і не стала професійним музикантом, навички гри на інструменті дуже допомагають у житті. Дуже ностальгую, дуже хочеться вийти на ту сцену, на якій ти здавав свої екзамени, свої там перші кроки робив на сцені. І дуже радію за те, що школа розвивається, з кожним роком все більше і більше діток показують свої таланти. У програмі звітного концерту 20 музичних творів, як класичні, так і сучасні. Серед них зі сцени пролунали дві композиції, які написала викладач школи Катерина Коваленко. Мені дуже важливо те, що моя творчість, вона потрібна дітям, потрібна нашим педагогам, що це новий ковток якогось іншого життя. І для мене це дуже важливо, тому що я можу ще більше створювати, і для мене це приносить натхнення. Такі звітні концерти учні школи влаштовують щорічно. Ось вже 120 років поспіль. Готувалися ми цілий рік, йшли до цього концерту, тому він і звітний концерт. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На стадіоні у парку «Перемога» відбулось відкриття регіонального етапу фестивалю «Відкриті уроки футболу». Ініціатором заходу виступила Федерація футболу України. Фестиваль об'єднав 17 громад. Серед них, крім Миколаєва, було ще 8 областей. Участь беруть школярі, вихованці, шкіл-інтернатів. Організатори ставлять за мету долучити якомога більше дітей до занять спортом. Головне завдання – це соціальний проєкт. Це є у нас і діти-сироти, і діти-переселенці, важкі підлітки. Всі разом діти отримують спілкування, радість через футбол, через заняття футболом. І, звичайно, може статись, ми ще залучимо більше дітей до занять спортом і до здорового способу життя. Тож після параду учасників розпочались справжні тренування. Діти брали участь в естафетах, вчились володіти м'ячем, грали між собою товариські матчі. Мені сподобалось те, що тут дуже добре тренують нас професіональні тренери. Займався раніше баскетболом, але вибрав футбол, тому що він краще всіх. Мені подобається дуже, тому що тут ніколи не можна посидіти, відпочити, а все время ти рухаєшся. Але займалась не тільки футболом. На фестиваль запросили поліцейських, які прочитали юним учасникам лекцію, як уберегти своє життя. Мені дуже сподобалось, коли ми були біля поліцейського, і він нам розказував, що треба робити, як відділяти справжнього поліцейського від несправжнього. І я познайомився тут зі старшими. Про нових знайомих розповідав кожен учасник фестивалю, а також пишався новими вміннями. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому інформаційний випуск новин завершено. Вже о 17:00 Тетяна Філіпова розкаже більше, обов'язково дочекайтесь. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі!